Доброго дня, не збудила вас? Добрий день. То Софія. Як поняла, Софійка. Що ви, як почуваєтесь? Та нічого. Софія – волонтерка проєкту «Мій телефонний друг». До своєї підопічної пані Катерини телефонує декілька разів на тиждень. Дівчина розповідає, волонтерством займається давно, а до цієї програми долучилась на початку карантину. Багато людей потребують допомоги, потребують підтримки, потребують спілкування. Чому б ні, якщо ми можемо це дати? Кожен волонтер, який долучився до проєкту, має одного підопічного. Це для того, щоб спілкування було вчасним і в достатній кількості. Моя підопічна пані Катерина, вона з Лисичанська, це близько около Донецька. Не спілкуємось як коли, зараз трошки рідше спілкуємось, вона себе трошки погано почуває, тому що її зачепила трішки пандемія. Але 15-хвилинної розмови не виходить, як прописано в правилах, тому що пані Катерина любить поговорити, і ми з нею слово за слово. Ну, це дуже приємно з нею спілкуватися. Дівчина каже, зі своєю підопічною уже стали подругами. Тому що багато спілкуємося, дуже багато про неї знаю, вона знає про мене, дуже хоче, на жаль, ми дуже далеко знаходимося, немає можливості поїхати, вона дуже хотіла би побачити, як я виглядаю, я хотіла б побачити, як вона виглядає, якось живу зустрітися, але поки це неможливо, але по телефону ми справді друзі. Ідея такого проєкту народилась завдяки дзвінкам від людей, які хотіли отримати певну інформацію або потребували спілкування. Ми зрозуміли, що ця проблема досить актуальна, тому ми разом з Дитячим фондом ООН і за підтримки Агенції США з міжнародного розвитку організовував проект «Мій телефонний друг» як відповідь на якраз таки ці проблеми самотності під час пандемії. Понад 6 тисяч волонтерів зареєструвались у проєкті. З них 195 саме з Івано-Франківської області. Їхні співрозмовники – люди літнього віку, люди з інвалідністю, батьки багатодітних сімей та всі ті, хто почуваються самотніми. По всій Україні за час проєкту у нас було понад 4 тисячі підопічних, які до нас зверталися за таку телефонну підтримку і допомогу. Та й наразі у нас є понад 500 людей, які зараз активно спілкуються, мають свого телефонного волонтера і отримують задоволення від того, що у них з'явилася та сама людина, яка може в будь-який момент вислухати їх, підтримати. Щоб стати учасником проєкту та знайти свого телефонного друга, потрібно подзвонити на безкоштовну гарячу лінію за номером 0800 202 147. Мар'яна Джердж, Володимир Кирціянов, телерадіокомпанія «Раї».